У той час, як путінська армія протягом останніх місяців долала по кілометру на тиждень, ЗСУ, за даними Генштабу, фактично за кілька днів прорвали фронт на 50 кілометрів у глиб позицій окупантів. Українські прапори повертаються на свої законні місця. Місто Балаклія, Харківська область, взято під контроль. Наказ виконано. Балаклію, що за 90 кілометрів від Харкова, війська РФ захопили на початку березня. З 27 тисяч людей, що жили у місті, залишилася третина. Меру Балаклії Івану Столбовому у квітні прокуратура оголосила підозру у державній зраді. За даними слідства, він погодився співпрацювати з окупантами, а пізніше втік з родиною до Росії. Я вчора проводив російської армії, і вони пропонували теж свою допомогу. Але тепер таких втікачів-колаборантів явно побільшає, бо 8 вересня офіційно стало відомо про деокупацію Балаклії, після чого у мережі почали з'являтися щемливі відео, як місцеві жителі зустрічають українських захисників, обіймаючи. Та стоячи на колінах. Люди вітали визволителів зі сльозами на очах та уладками. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в подвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько. Спасибо, мальчики. Там вже все. На саладі осталися. Будете? Тим часом на деокуповану територію поступово повертається життя. Буде дуже велика кількість роботи з приводу відновлення функціонування органів державної влади на деокупованих територіях, національної поліції, підрозділів ДСНС, екстреної швидкої медичної допомоги. Звільнення Балаклії стало підсумком наступальних дій у Харківській області, що тривають останній тиждень. За даними Генерального штабу ЗСУ, за цей час було деокуповано понад 20 населених пунктів. Сьогодні у Балаклії офіційно підняли державний прапор. Слава Збройним силам України! Далі буде. А загалом з початку вересня від рашистів звільнили більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями. Втім, українські військовики на досягнутому зупинятися не збираються. Сидім в Балаклії, ждемо маршрутку на Белгород. Слава Україні! Героям слава! А тим часом рашисти масово кивають п'ятами. Єлі тільки закінчили, перекидували. Ребятам на передок накрили. Частина окупаційних підрозділів потрапила у кільце. Про це свідчать перехоплені українською розвідкою телефонні розмови. А ті, кого беруть у полон, за звичною схемою не можуть пояснити, для чого приїхали в Україну. Ви полезли сюди. Що ми вам зробили? Я хотів цей питання задати з самого початку. Не знаєш? Тепер ти тут лежиш. Ранений, брошенный со всеми своими, и вряд ли ты когда-нибудь попадешь к себе по одной простой причине, потому что никому не нужен. Події на Харківщині – справжній больовий шок для агресора. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков відмовився коментувати успіхи ЗСУ. На запитання російських пропагандистів, чи не стурбований ситуацією Кремль, путінський прес-секретар порадив звернутися за інформацією до Міноборони РФ, які традиційно замовчують справжню ситуацію на фронті. У своєму щоденному зверненні серед слів про міфічні тонни розбитої української техніки та ще один нібито знищений «Хаймарс» ні слова про втрату Балаклії. Тим часом у російських пропагандистських пабліках істерика і сльози. Там навіть почали вимагати пояснень від російського керівництва. Я неодноразово чув, наскільки в нас безглузде військове командування на Ізюмському напрямку. І про нестачу комплекту наслуханий, і про проблеми зі зв'язком. Харківський напрямок, на якому зараз тривають контрнаступальні дії української армії, стратегічний для загальної ситуації на фронті. Для наших військовиків важливо звільнити місто Куп'янськ, яке є ключовим логістичним центром окупантів. І поки російські пропагандисти певнять усе під контролем, численні фото та відео у мережі свідчать – ЗСУ уже там. Карина Вакарєва, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».